Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про землю. А ще, можна сказати, поговоримо про ґрунт. Подивіться, яка земля в мене є. Бачите, вона дуже волога, бо я її полила водичкою. Із-за того, що вона була дуже суха і збита комками. І якщо посадити сюди рослинку, то рослинка буде дуже тяжко рости. А для того, щоб рослинка розвивалася добре, треба, щоб земля була в нас рихлою та сипучою. Давайте подивимося ось сюди. Ось це суміш, бачите, торфяна вона, бачите, як сухенька така, вона дуже гарно розсипається. Для того, щоб наша земелька була гарною, ми додамо трішки сюди ось такого торфу. А ще можна додати сюди пісочку, звичайного пісочку, яким ви любите гратися. Тоді земелька наша буде розсипатися дуже добре. У мене є ще агроперліт. Це ось такі кульки біленького кольору, і вони здатні пити водичку, розбухати, а потім, коли земелька висихає, віддавати цю водичку рослинкам. Зараз я це все перемішаю, і ми подивимося, яка буде у нас земля. Ось така земелька у нас є. Ми її відсунемо і поставимо. Нехай вона настоїться, бо там будуть у нас рости квіти. Буває ще, дітки, ось така земелька. Подивіться, якого чорного кольору вона є. І така вона м'якенька. Це чорнозем. Дуже гарна земля, яка має дуже багато вітамінів і корисна для багатьох рослин. А ще я хочу вас сьогодні познайомити ось з такою землею. Подивіться, яка вона. Вона зовсім не розсипається, тому що вона знаходиться у коробочці, бачите? І, здається, тут її зовсім мало. Гляньте, бачите? Такий малесенький пакетик. Вона насправді дуже-дуже тверда, і треба її звільнити від цього пакету. І хочу вам сказати, хоч квітів я мушу посадити багато, але цієї землі буде дуже багато, аж 10 літрів. Тому я переріжу цей пакетик пополам. Давайте подивимося, що з цього вийде. Здається, схоже це на 2 цеглинки. Бачите? Вони коричневого кольору. І треба ці цеглинки поділити. Бачите, тут є вже лінія така, кому треба менше землі. Я зараз розламаю і покладу в мисочку ось таку, чи коробочку. Одну половинку я поклала сюди, а другу заховаю в мішечок. Нехай чекає свого часу. А тепер, малята, мені треба взяти водички. На пакетику написано, що треба налити 3 літра води. 3 літра води – це якби у нас лежало тут 2 цеглинки. Це 2 ось такі бутилочки, ви їх знаєте. Але у мене половина, то мені скільки бутилочок треба? А вже ж тільки одну. Я налью сюди 1 бутилочку цієї водички, і ми потім з вами подивимося, що з цього вийде. Але нам треба деякий час почекати і подивитися, що буде. Наша цеглинка занурилася у водичку, вона ніби купається. Залишаємо її. Нехай нап'ється водички. Подивіться, діти, як швидко росте наша цеглинка. Вона майже уже достає висоти нашого ящичка чи коробочки. Зараз я підніму. І ви побачите, підвину. Ось, подивіться, я підвинула цеглинку, щоб ви побачили, яка вона стала велика та висока. А ще можна її полити зверху водичкою, бачите, як вона п'є водичку. Хочу вам сказати, що цей ґрунт зроблений спеціально для рослин. І в нього є всі мікро та макро елементи. Це такі вітамінки, які дуже необхідні для того, щоб наші рослини росли дуже гарно. І щоб вони у нас не хворіли.
Бачите, як це цікаво? А водички, малята, стає зовсім мало, вона зовсім зникає, бо цей ґрунт, він її випиває. Дивіться, вже цеглинка наша стає вищою, ніж сама коробочка. А водички все менше та й менше. Подивіться, діти, наша цеглина вже переросла нашу коробочку. А води зовсім немає, вона її всю випила. Спробуємо розламати її. Ось так. Бачите, як вона розсипається, яка вона м'якенька. Як ви гадаєте, рослинкам гарно буде тут рости? Зроблена ця цеглинка із землі, діти, із рослинок, подивіться. Ще трішки додати водички, щоб вона розкисла ще краще. Але мені вже подобається. А вам? Бачите, ніби фокус. Для чого роблять ось таку землю, такий ґрунт? Це для того, щоб нам, коли треба садити рослини, щоб ми не ходили з вами в магазин з великими сумками. Ми можемо взяти такий малесенький пакетик, а потім вдома налити водички, і в нас вийде дуже багато землі. Гляньте, ціла коробочка. Якщо ми ще трішки дольємо водички, то земельки буде дуже багато. Нехай вся вона розмокне. А ми з вами на наступному занятті посадимо сюди рослинки. Ось, діти, ми з вами справжні чарівники. Подивіться, скільки землі у нас вийшло. Багато це чи мало? А вже ж, дуже багато.